Добрий ранок, шановні брати та сестри. Я радий вітати вас сьогодні. Мене звати пастор Ігор. Сьогодні ми розглянемо історію з Євангелія від Іоанна 4:48, де Ісус нагадує нам про важливість віри, яка не повинна залежати лише від видимих чудес, але від довіри Його Слову. Написано: «А Ісус сказав йому: якщо не побачите ознаки чудес, не повірите». Один царедворець дізнався, що Ісус перебуває в Галілеї, і прийшов просити його прийти і зцілити його сина, який був при смерті. На що Господь сказав: якщо не побачите ознаки чудес, не повірите. Каже йому придворний: Господи, прийди, поки не померло моє дитя. Він відрізнявся від тих людей, яким Ісус сказав: віра твоя врятувала тебе, тим, що не вірив Ісусу, а скоріше цим дивом хотів його перевірити. Так, за словом Ісуса, іди, твій син живе. Він вирушив додому. Відразу ж, як він входив, його раби зустріли його і сповістили йому, кажучи, що його син живий. Він же запитав у них про час, коли йому покращило. А йому сказали, що вчора о 7-й годині залишила його гарячка. Тож батько зрозумів, що то була якраз та година, о котрій сказав йому Ісус: твій син живе. Тож повірив він сам і весь його дім. Ця історія показує, як Божі чудеса можуть зміцнити нашу віру і привернути нас до Бога. Нехай наше серце буде відкрите для Божих чудес і знаків. І нехай ми навчаємося довіряти Його Слову, навіть коли не бачимо негайних результатів. Нехай Божа благодать і мир наповнює ваше життя. Амінь.